Різьблені з липи, горіха та груші, шкатулки, таці, тарілі, підсвічники та живопис свого батька Сергія Зверичука на виставку Хмельницький села Загородське поблизу Нової Ушиці привезла донька майстра Валентина. Дуже працьовитий, дуже любив свою справу, і він получав від цього задоволення. І ви знаєте, один раз, колись я його запитала, батько, якби Бог тобі дав ще одне життя, ким би ти став? І він сказав, все одно би став художником. Коли я приставляю руку до його роботи, я відчуваю цю енергію. Ця виставка – в пам'ять про батька, якого не стало навесні цього року, каже його донька. Надзвичайно важко мені говорити, тому що ще дуже болить, знаєте. Він був наскільки творчою людиною, чесною, справедливою. І в мене спливає так в пам'яті, як він робив всі ці вироби, як він сидів за столом, завжди стукав. За її словами, Сергій Зверичук був талановитим, але скромним. Каже, коли його відібрали на всеукраїнському конкурсі поїхати в столицю Канади зі своїми роботами, він відмовився, бо не любив публічності. Він не був публічною людиною, хоча виставлявся на дуже багатьох районних, всеукраїнських виставках в Києві. Він не любив говорити про себе. От такий він був, от просто така людина. Роботи Сергія Зверичука досконалі в сенсі виконання та бездоганні з точки зору художньої, каже майстер-різьбяр з Хмельницького Анатолій Козак. Я вважаю досконалим, да. Це дуже цікаві роботи, вони дуже теплі, глибокі. Це просто майстер той, який робив. Від Бога це посил такий, що це не передається словом. Це перша виставка «Меморіал» в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва, розповідає його директорка Майя Онищук, яка каже, такі роботи треба показувати на широкий загал. Вміння знайти спільну енергетикою з природою, як на мене, це вищий пілотаж. Вважаю, що такими виставками ми надихаємо нашу молодь шукати себе, знаходити себе, розвивати, продовжувати старовинні традиції наших предків у майстерності. За її словами, виставка діятиме до 25 грудня. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.